Моє вітання, товариство! Це перше відео із серії підготовки до марафону в Сідней. Попереду 20 тижнів тренувань. Зараз я знаходжусь в першій тренувальній фазі, яка буде відбуватись в мене 6 тижнів. Це саме та фаза, де я закладаю гарну базу, набігаю свої потихеньку тренування. Звичайно, що немає жодних тут швидкісних тренувань або дуже довгих тренувань. Це таке потихенечку повернення в тренувальний ритм. Я вирішив, що кожні 2 тижні буду ділитись з вами відео, ділитись тим, як проходять тренування, що працює, що не дуже працює, адже я тренуюсь зараз сам. І це, напевно, одна із найбільших відмінностей від минулих тренувань і підготовки до марафонів. Ціль на Сідней достатньо амбітна, я хочу пробігти Сідней з 3:15. Порівнюючи з тим, як був Амстердам, я пробіг його за 3:28. Так, взяти майже 15 хвилин з минулого Personal Best – це достатньо багато, достатньо така серйозна ціль. Але я думаю, що в мене вдасться, є можливість гарно закласти базу. Також тут в Саудії буде літо, достатньо жарко, і я розраховую на те, що ця спека допоможе мені пережити спеку на марафоні в Сідней. Чому, до речі, я обрав саме Сідней як свій цільовий старт у 2026 році? Тут є невеличка предісторія. Декілька років тому я вирішив для себе поставити якусь таку велику, грандіозну ціль, де б я, знаєте, був супер замотивований і в цей свій біговий шлях не піддавався жодних сумнівів, типу, навіщо я виходжу на тренування, ради чого я бігаю, для чого все це мені і так далі. Тож я вирішив, що до свого 35-річчя я хочу пробігти всі марафони із серії World Major. На той момент, коли я це планував, їх було 6, а минулого року доєднався ще й Сідней. Тож прийдеться тепер ще їхати в Австралію, щоб пробігти Сідней, задля того, щоб отримати ось таку красиву медалічку. Якщо коротко, то ці World Major – це на даний момент 7 марафонів, розкиданих по всьому світу, які супер організовані, туди дуже важко потрапити, там дуже багато завжди заявок на участь. Наприклад, в Лондоні минулого року було подано більше 1 мільйона заявок в лотерею. Як ви розумієте, шанси потрапити маленькі. А мій шлях до цієї красивої медальки почався в Токіо. 24-й рік, вся ця стіль була вже все зафіксована, треба готуватись. У мене було якраз приблизно 10 місяців до того, щоб підготуватись до Токіо. Але не було ще реєстрації на Токіо. Я, на жаль, пропустив можливість зареєструватись через лотерею, і в мене було лише 2 варіанти. Або їхати разом з туристичним агентством, що достатньо дорого, або зробити донат на благодійність і отримати слот через благодійність. Я вирішив, що благодійність – це прикольненько, чому б ні. Знайшов класну організацію, яка допомагає покинутим собакам, такий, знаєте, як типа прихисток для собак. Зробив їм донат, і вони через декілька тижнів вислали мені офіційний слот на токійський марафон. Забігаючи вже наперед, можу сказати вам так, що Японія країна прекрасна, але токійський марафон мені не сподобався. Чому він не сподобався? Ну, тому що я, по-перше, повністю просрав свою підготовку до цього марафону, і марафон у мене просто був дуже страждальний. Перші 3 місяці підготовки до Токіо були класними, все вдавалось, все получалось. Потім в мене почались хвороби, потім була поїздка в сафарі-тур в Уганду, в Африку. Там 2 тижні ми жили в національних парках. Взагалі не було змоги бігати, тому що ти приїжджаєш в готель, який знаходиться в національному парку. І щоб сходити навіть ввечері з свого будиночка в ресторан повечеряти, тобі потрібно викликати охорону з автоматом, бо ти в оточенні диких тварин, які можуть іноді заходити на територію готеля. Просто там провірити чоловічину, чи вкусна вона, чи ні, напевно. Тож варіантів бігати взагалі там не було. Після повернення з Африки я почав вже повертатись в нормальний тренувальний процес. Потім в грудні в мене була жорстка запара на роботі, я знову випав з тренувань, а грудень це був саме той місяць, де я мав закласти гарну базу з довгих тренувань, гарний об'єм. Ну, взагалі, ноги мали саме тоді звикнути до цієї довгої дистанції. Я її знову пропустив, в січні почав нас доганяти, занадто швидко виросли об'єми, в мене запалилась надкісниця. От вона як запалилась, так вона в мене і не пройшла. За тиждень до марафону ми вже приїхали в Японію, на акліматизацію, звикнути, там мало ли що може бути. В мене надкісниця вже так сильно боліла, що бігати мені взагалі було не в кайф. Я вибіг на одну пробіжку лише за 7 днів до марафону, ми якраз тоді були біля гори Фудзі. Пробігся, поняв, що не пойдет. Болить, капець.
І був дуже насправді розстроєний, тому що хотілося кайфанути на токійському марафоні, а воно то вийшло все трошечки навпаки. Марафон почався непогано, зранку було трошки хмарно, але потім вийшло сонечко, плюс 21, плюс 22, почалась справжня спека. Я обливався дуже сильно водою, бо взагалі ніяк не міг звикнути до цієї жари. І, звичайно, я натер собі соски до крові, пекло, це не найкраще зрелище, не найприємніше, що могло статись. Але не саме найприємніше було попереду. Ви знаєте що? Да. 30-й кілометр мене привалює така серйозна, бетонна, токійська бігова стіна. Настільки було боляче і жорстко, що я вже думав, що нащо? Зачем ти біжиш? Просто зупиняйся і дойди той марафон, неважливо вже, який буде час. Але я його добіг через силу, через це терпіння, і, звичайно, що я не кайфував, не отримав жодного задоволення. Я не дивився вже на те Токіо після 30-го кілометру, мені вже було взагалі все одно, де я, що я, як я, просто хотілося добігти, зупинитись і забути це все як страшний сон. Але в цілому Токіо і Японія залишили дуже класні враження. Якщо у вас буде колись думка про те, куди б поїхати як турист, або який би марафон пробігти, Токіо це просто must have, як то каже Птушкін, рекомендаціон. Я ж вже через декілька днів після марафону в Токіо хотів бігти щось новеньке. В мене була така ідея, що я на рік бігаю 2 марафони. Це таке, знаєте, більш оптимальне, коли в тебе є можливість і відпочити після марафону, і достатньо часу підготуватись до наступного марафону. Я, на жаль, не отримав жодних позитивних результатів в лотереї на Берлін. І все, залишалось шукати щось, що буде в Європі, десь восени, коли буде прохолодно більш-менш. І мені попався Амстердам. Була ще відкрита лотерея, не лотерея, а звичайна реєстрація. Приблизно там, мені, напевно, вартувало то десь 100 чи 120 євро. Я зареєструвався і приїхав вже після Японії і почав готуватись до марафону в Амстердам. Підготовка до Амстердаму пройшла неймовірно класно. Все виконав, і коли вже біг марафон, я просто біг в кайф. По-перше, було холодно, для мене це було дуже важливо, адже всі 6 місяців тренувань я провів в залі на біговій доріжці, в залі було жарко, навіть дуйчик мені не допомагав, бо це просто було, я не знаю, які там температури в цих спортзалах, і як воно то все працює, бігати там просто дуже важко. Плюс сухе повітря ще. Тож, коли я вже вибіг на Амстердам, була класна погода, приблизно, напевно, було десь 13-12 градусів, було хмарно, іноді навіть був такий трошечки дощ моросив. І в цілому весь марафон, знаєте, він бігся і по кайфу. Дуже багато вболівальників, класна підтримка, дорога, де прокладений цей марафон по Амстердаму, теж дуже класна, класні райони, прям біжиш і реально кайфуєш. Вибіг я Амстердамський марафон за 3 години 28 хвилин, що насправді то просто неймовірний результат, порівнюючи те, що півроку тому я біг Токіо за 3:44. Майже 16-17 хвилин з токійського результату, це прям клас. Потім після Амстердаму я відпочив, почав готуватись до півмарафону в Празі. Як вже знаєте, в Прагу я не побіг, хоча більш-менш був до неї готовий на 1:30. Але, так що сталося, то сталося. До речі, про півмарафон в Празі. Я туди мав їхати через туристичне агентство, адже теж пропустив цю реєстрацію через лотерею. І туристичне агентство написав я їм, що ось така ситуація сталася, в мене відмінили квітки, бла-бла-бла. Вони мені такі, в смислі, ми знаємо, що там у нас є люди, які з Близького Сходу прилетіли. Я кажу, ні, хлопці, прилетіть можна, без питань, просто я купив квитки за $600 туди і назад. А зараз квитки стоять $3000. Не обязуйте, не обісуйте, їхати в Прагу за $3000 квиток, це too much, це неадекватні ціни. Вибачте, $2000. Коротше, вони десь місяць майже витримували таку невеличку паузу. Вони змогли домовитись з організаторами і перенесли мені старт на 2027 рік. Тож в Прагу я ще повернусь. Після цього, кстати, я ось тиждень тому зареєструвався на лотерею на Лондон. Також зареєструвався на Берлін половинку, яка теж із серії суперполовинок. І ще зареєструвався на Лісабон.
Ну, так що наступний рік, якщо я всі лотереї виграю, це взагалі ви розумієте, скільки це стартів буде? Можливо, навіть буде перебор, що прийдеться від чогось відмовлятись. На Лондон не сподіваюсь дуже сильно, адже там дуже багато заявок завжди. А ось ці півмарафончики було б достатньо класно їх всі пробігти. Щодо тренувань до марафону в Сідней, давайте трошечки більш детально про це поговоримо. Мій концепт, моя ідея в тому, що я тренуюсь так. У мене є 4 бігових тренування, 2 велосипеда і 1 басейн. Це трошечки такий, знаєте, велосипед у мене там як крос-тренінг для того, щоб дати можливість і моїй надкісниці відпочити, а не бігати постійно весь тиждень. Басейн це такий теж як відновлювальний день від бігу і від веліку. І він буде в основному в мене стояти по п'ятницям, тоді, коли і масаж. Перші 2 тижні, до речі, виглядали непогано. Пройшли вони більш-менш окей. Кріпатура була неймовірна. Це, знаєте, ти психологічно і морально на такому приподнятому настрої, кайфуєш від всього цього. Але фізично, це було просто капець. Кріпатура по всьому тілу, все болить. 18 днів я взагалі нічого не робив. На день народження їздили в Йорданію, я там ще трошечки шампанського випив, кайфанули, все, клас. А тут бам, давай тренування, пригать, бігать і так далі. Перший тиждень був достатньо активним. Лише випав один день, це вівторок, в мене був вихідний, бо з роботою теж не вдалося зробити жодних тренувань. Другий тиждень в мене вдалося зробити всі заплановані тренування. Було 3 велосипеда, 3 бігу і 1 басейн. Так само було і на першому тижні. В цілому за 2 тижні я провів бігом 225 хвилин, вело в мене 295 хвилин, басейн 33 хвилини. Силові вправи 269 хвилин, мобільність 30 хвилин, розтяжка 30 хвилин, табата 56 хвилин і 1 сесія масажу 2 години. Чому я все кажу в хвилинах? Тому що я вирішив збудувати свій тренувальний план, який буде сфокусований на пульсових зонах і на часу, в який я проводжу в цих пульсових зонах. Мені не важливо зараз, який в мене темп, на якому темпі я бігаю всі ці тренування і так далі і тому подібне. Для мене важливо просто час і пульс. Все. Ось це наша основа, яка закладена в цей концепт моїх тренувань по підготовці до марафону в Сідней. Всі бігові тренування я робив на вулиці, намагаюсь потихеньку адаптуватись до жари. В нас ще насправді не стільки то й жарко, більш-менш ввечері гарна погода. Бігаю я біля моря зараз, там достатньо така м'ягенька поверхня. Такий вкатаний пісок гарненько, іноді буває трошки приходиться гребстись по піску, але в цілому бігаю по вкатаної такій дорогі від автомобілів. Тож, класно, дуже жалію, що раніше не бігав там. Це в мене 10 хвилин від дому, просто переїжджаєш хайвей і ти вже біля моря. Не знаю навіть, як це можна взагалі об'яснити, чому я раніше там не бігав і думав, що на доріжці це класно. Це просто в кайф. Ти біжиш біля моря, соляна водичка, пахне, повітря свіже. Не знаю, один кайф, вітерець дує. Просто кайф. Вже занадто багато слова кайф. Велосипед я роблю весь в спортзалі, на велотренажері. Були в мене думки, щоб купити гравел-байк і кататись там же, де я і бігаю біля моря. Але в нас зараз така нестабільна ситуація на роботі в компанії. Непонятно, як довго ми тут всі ще попрацюємо. Тож буду ходити в спортзал на велотренажер. Басейн роблю раз на тиждень. В мене це така, знаєте, просто відновлення, поплавати, розтягнутись, трошечки побути в воді. Чому я роблю це раз на тиждень, а не більше? Тому що в інші дні також, коли це вихідні дні від роботи, ми їздимо на снорклінг на море. Там теж плаваємо, це вже таке, знаєте, снорклінг, фрідайвінг. Тож в воді я проводжу достатньо часу, і в басейні після моря теж не дуже прикольно. В цьому хлорківці плавати в вонючій. Плюс там вода достатньо така тепла, вона не охолоджується, тільки починаєш нормально гребсти, тобі стає вже жарко в ній. Не дуже приємне, насправді, плавання виходить. Щодо силових вправ. Я зробив 269 хвилин вправ, і всі ці вправи були в мене такі, знаєте, більш локально направлені на ті чи інші м'язи ніг. Я роблю їх по відео, в мене є плейлист на Ютубі на кожен день, там вівторок, понеділок, неділя, там де 2-3 відео. Вправи я роблю 45 секунд вправа, 15 секунд перерва.
І таких в мене виходить 2 підходи по 15 хвилин з різними вправами. Ось воно так і виходить. В цілому не важко. Це такі, знаєте, профілактичні вправи від травм, плюс вони трошечки і силові, що дають тримати м'язи в гарному тонусі. Як на мене, це має зіграти позитивну роль в тому, що надкисниця, можливо, не буде гірше в мене ставати, та і взагалі-то допоможе мені якось подалі бути від трав. Розтяжка і мобільність роблю по можливості. Також сауна і хамам по можливості. Воно все тут є в загальному доступі, але іноді просто лінь туди йти. Хоча там 10 хвилин пішки до того спортзалу, де є сауна і хамам. Ідея в тому, щоб провести ці 6 тижнів спокійно, без жодних швидкісних чи довгих тренувань. Хочу просто збудувати гарну таку аеробну базу, в якій би можна було потім переходити на іншу фазу тренувань, де вже більше роботи, більше швидкісних тренувань і тим паче довгих тренувань. По можливості також буду робити раз на тиждень масаж по п'ятницям, саме в день, коли в мене буде басейн і відпочинок від тренувань. Взагалі жодних тренувань не планую робити по п'ятницям. Масаж в нас тут такий не дуже мегаякісний, але його треба робити, бо вже, наскільки я розумію, з моєї минулої підготовки до півмарафону в Празі, оці лімфодренажні штани, я вже так, знаєте, до них чи звик, чи що, вони не прям таки вже й дуже допомагають. Це класно їх мати, це неймовірний такий девайс, який допомагає вам з відновленням. Але раз на тиждень гарний масаж, коли тебе гарненько продавлюють, це прям must have, має бути. Основна ціль, звичайно, що підготувати себе і вибігти марафон з 3:15. Амбітно, така достатньо серйозна ціль, враховуючи те, що в Сіднеї буде достатньо жарко. Але, сподіваюсь, все вдасться. Побачимось в наступному відео через 2 тижні. Я вже трошки навіть заздрю сам собі, якщо таке може бути. Що є така можливість тут бігати. Пахне морьком. Так, трошечки солененьким, так. Як якийсь такий, знаєш, анчоусик. Повітря свіже. Не жарко. Ну, поки що. Квітень. І мені вже хочеться так нирнути після тренування в воду. Освіжитися. Будеш ниряти після тренування? I don't know. I'm not sure. Зря тут не раніше не бігав. Ну, типа, реально зиму тут можна було бігати би в кайф. Глянь.